Добрий вечір всім. До нас іде президент. До нас іде пан Порошенко. І це дуже цікава ситуація. Треба було дві сцени робити. Не треба було, напевно. Тут постає запитання, чи ці слова будуть зараховані в загальний відлік часу. А як же люди, які прийшли до Порошенка? Ми з вами. Чи хочете, щоб я до вас прийшов? Увага! Невеличка затримка в зв'язку із технічними моментами. Потрібні мікрофони. Як настрій? Давайте, якщо ви не проти, поаплодуємо людям, яких привезли на автобусах. На сцені президент Петро Порошенко. Історичний момент. Історичний момент. Я вітаю вас, Андрію. Вітаю, Олено! Ми все-таки на одній сцені. От як здійснюються мрії. Ми стільки років з Оленою працювали на одному телеканалі, а разом тепер працюємо лише тут. Шановні кандидати, Шановні кандидати, але в нас є регламент. У нас є правила дебатів. шановні кандидати, нас зараз дивиться без перебільшення цілий світ. Дехто каже, 150 каналів або транслюють, або знімають зараз. Тому нагадую вам, Володимире Олександровичу, і вам, Петре Олексійовичу, про потребу дотримуватись регламенту. Нагадаю, Зараз результати що жеребкування. першим 5 хвилин промови має Володимир Зеленський. 5 хвилин. Прошу. Дуже дякую. Всім привіт. Кандидат у президенти Володимир Зеленський. 5 хвилин. Отже, ми зібрали стадіон. Я відчуваю себе Вакарчуком трішечки. Дякую всім і вам оплески. Дякую вам за підтримки України. Дуже дякую. Ви знаєте, дуже цікава ситуація. Я хочу вам сказати, до речі, зараз гучно кричать люди. Я хочу сказати, що нас бачить весь світ, якщо можна не кричати, тому що Україна дуже модна, справедлива, чиста, демократична Україна. Ви знаєте, я стою зараз на цій сцені. Чи міг я колись уявити, що я простий хлопець з Кривого Рогу, Кривий Ріг, буду боротися за крісло президента проти людини, яку ми впевнено і беззаперечно обрали президентом України у 2014 році. І що найцікавіше, я сам був за пана Порошенка, це правда. Але я помилився. Ми помилились. Скажу вам відверто, чи могли ми тоді уявити, що його жити по-новому стане наше виживати? Чи могли ми з вами тоді уявити, що ваше «я закінчу війну за 2 тижні» стане наше Іловайське Дебальцево? Чи могли ми тоді з вами уявити, що його збагачення людей стане збагачення лише його людей? Чи могли ми з вами тоді уявити, що Революцією Гідності скористаються негідники? Я вам поясню, чому ми помилились. Велика помилка чому?
Не кричіть, будь ласка. Ми зараз говоримо про Революцію Гідності і про війну. Давайте поаплодуємо нашим воїнам. І в чому головна помилка? Я вам скажу. Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого. Це правда. Бо існує два Порошенка. Перший – прекрасний оратор, спеціаліст, фінансист, економіст, во всьому знається. Він зазвичай з'являється тоді, коли є камери. А потім, коли камери вимикаються, з'являється інший. Такий собі Петро II. Перший Петро Порошенко на Михайлівській площі кричить: «Путін, я тобі покажу!» А другий тихенько паном Медведчуком передає привітики в Москву. Перший каже, що в платіжках за комуналку буде мінус, а другий тихенько робить Роттердам плюс. Перший каже, я відкриваю школу, а другий постійно тихенько відкриває магазин «Рошен». Перший відкриває аж 12 кілометрів нової дороги, а другий закриває справу на Сірова. Перший Петро Порошенко каже, я бізнес передав сліпий траст, а другий збільшує свої статки за рік 82 рази. Скажіть мені, будь ласка, так може давайте бюджет України передамо в сліпий траст? Може воно нормально працює? Перший каже нам, долар буде по 10, а другий робить по 30. Тому, пан Порошенко, я тут. Тому я тут, зі своєю командою. Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Я результат, Петро Олексійовичу, я результат ваших помилок і обіцянок. І це так і є, це правда, і ви це розумієте. Пам'ятаєте, я вам хочу нагадати момент, коли ви мене запросили на Банкову, Петро Олексійович. Петро Олексійович, я приїхав на Банкову, а ви мені сказали, Вова, і це відверто, ви мені сказали, навіщо тобі це треба? Це дуже складно, ти не будеш бачити своїх дітей. Залишається. Дякую. Ти не будеш бачити своїх дітей, не будеш бачити дружину, будеш менше заробляти. Одне питання, навіщо ви всі туди лізете? Все, 5 хвилин. Ми обов'язково продовжимо. Дякуємо! Дякуємо пану Зеленському. 5 хвилин для... Шановні, якщо ви втручатиметесь у хід регламенту, цей час буде відмінусовано. Уже не буде відмінусовано. Петро Порошенко, 5 хвилин, будь ласка. Добрий вечір, Україна! Добрий вечір, НСК Олімпійський! Нарешті ми змогли зібрати на дебати через довгих 3 тижні, поки ми чекали, поки спромогнеться команда мого опонента наважиться з'явитися перед українським народом. І дуже важливо, що ми маємо позицію, коли ховається пан Володимир від журналістів, коли ховається пан Володимир від опонента, а головне, ховається від українського народу.
Бо право українського народу, врешті-решт, знати, а що саме збирається робити кандидат в президенти воюючої країни. І збирається робити він, а не його члени штабу, а не його консультанти, а не його радники. І ми так і не дізналися. Бо для українського народу в першу чергу надзвичайно важливо знати майбутнє, а не обливати один одного брудом. Знати, як перемагати ворога, а не розповсюджувати російські фейки. У нас сьогодні дуже ефективно працює пропаганда Росії як частина гібридної війни проти нашої держави. І сьогодні ми нарешті добилися, і я вас вітаю з цим, дорогі українські народи, і я вас вітаю з цим, дорогі українці, які зібралися на цьому стадіоні. Дивне місце для проведення дебатів, але це рішення я прийняв. І ми стоїмо сьогодні перед зовнішніми викликами, які потребують від президента мужності і сили. Виклики, які потребують від президента міжнародного досвіду. Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача? Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати 4 роки тому, в 14-му, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, куди його визивали військкомати. І я впевнений, що це неприпустимо. Я наголошую, що якщо ми не маємо відповіді на ці питання, це слабкий глава держави. Слабкий, який не зможе утримати удари Путіна. Слабкий, бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють. І я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має ці мрії. І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І в цій обгортці кожен може знайти собі те, що він хоче. Хто зниження тарифів, про які сьогодні говорив Володимир, хто зарплати вчителя по $4000, хто підвищення пенсій, хто може знайти повернення в Росію, а хто може знайти 15 секунд, Петру Олексійовичу. А хто може знайти і дуже важливо рух Європи. Але, пан Володимир, ви самі сказали, що ви кот в мішку. Так ви не кіт в мішку, ви мішок. А в вашому мішку сьогодні чорти і коти, включаючи олігархів, колишніх регіоналів. Промови закінчились. Пане Порошенко, 5 хвилин закінчились. Шановний пан Володимир. Пане Порошенко, дякую. Шановні, зараз починаються ті 36 хвилин за визначеним нами регламентом. Шановні, не підходьте, будь ласка, так близько до модератора. Він може втратити самовладання. Але те, що тут з'явилися люди з другої команди, не скажу з іншої, це добра ознака. Це все ж таки свідчить про готовність одні одних слухати. Так от, 36 хвилин, які можуть бути вирішальними.
Запитання кандидатів один до одного. Нагадую регламент. 1 хвилина на запитання, 4 хвилини на відповідь. Першим, згідно жеребкування, право на запитання має Володимир Зеленський. 36 хвилин. Дуже дякую. Секундочку. А час пішов? Так, пішов. Да, пане Порошенко, у мене питання попросив задати громадяни України в интернете. Так ось, как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Почему поджигатели магазина «Рошен» нашли за 4 часа, а поджигатели военных складов и взрыватели машины Шеремета не могут найти несколько лет? Минут, а нет, они вдвоем. Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайский Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдані? Чи не хотіли ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Как можно было на 5-й год войны, осознавая опасность, посылать на заветную смерть 24 моряка в Керченський пролив? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів? Моє питання, Петро Олексійович, будь ласка, оберіть будь-яке питання і відповідайте, яке ви хочете. 3 хвилини. Дорогий український народе, от сьогодні ми бачимо позицію тотальної некомпетентності. Сьогодні, коли ми знову намагаємося, як я вже сказав, достатньо буде просто подивитися прес-конференції українські канали, де на кожне питання було надано відповідь. Я не записував питання, яке давав пан Володимир. Але це спроба. У нас виявляється Україна, українська армія, українські військові, генерали і верховний головнокомандувач винні в тому, що гинуть українські люди, що гинуть українські воїни. У нас немає агресії. За думкою пана Володимира, він просто трохи пересунули кордон за допомогою з Росією. Пане Володимире, якби ви були на фронті, якби ви бачили на власні очі, що відбувалося в Дебальцево, якби ви зустрічали наших воїнів з Іловайська, якби ви знали, якою кров'ю Україна заплатила за те, щоб зберегти державу, у вас би не було таких питань. А в мене питання дуже абсолютно чітка. І от цим людям ця відповідь не потрібна. А я впевнений, що Україні вона потрібна. Винні за Іловайськ, винні з Дебальцева, Путін, російська армія і російська агресія. Винні ті, хто знищив нашу армію, а ми її ціною надзвичайних зусиль, добровольцями, волонтерами відбудували тоді, коли ви ховалися від армії, не отримуючи повісток. Я наголошую і наполягаю на цьому. Ще одна позиція. Стосовно боротьби з бідністю. Якби ви знали, в якому стані я прийняв державу в 2014 році, без грошей на казначейському рахунку, без золотовалютних резервів, без армії, без будь-якої зброї, ви би, звичайно, задавали би питання по-іншому. А ви в цей час, мені шкода, але ви ображали нашу державу. Ви намагалися виставити Україну повією своїми жартами. Ви намагалися отримувати гроші, в тому числі і з російського бюджету, для зняття своїх фільмів, тоді, коли країна потребувала кожної кроки допомоги, які стояло питання, чи виживе Україна, чи ні. Ми, українці, зберегли державу. Ми, українці, зберегли і створили міжнародну солідарність на підтримку України. Ми, українці, зробили прорив в Європейський Союз. Ми, українці, замістили в
втрачені ринки Росії поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі з Європейським Союзом. І я наголошую, що мені приємно констатувати, що світові лідери, міжнародні фінансові організації визнали, що за останні 5 років, коли 30 країна секунд. була під моїм керівництвом, ми зробили більше, ніж за чверть століття до цього. Де в цей час були ви? В Росії? Де в цей час були ви? Розграбляли і отримали гроші з бюджету, знущалися або вибачалися 10 перед секунд. Кадировим. Друзі, не вам мені задавати ці питання, а український народ мене підтримує. Я дуже дякую кожному голосу за цю підтримку. Час на відповідь Спасибо. закінчився. 4 хвилини. І тепер Петро, увага! Запитання Петра Порошенка до Володимира Зеленського. Нагадую, регламент запитання 1 хвилина. Увага! спокійно всім. Ви вважаєте, що треба давати питання? Що ви вважаєте, треба давати питання по шарію? Дивіться. Шановні кандидати, час не чекає. Час іде. Петро Олексійович, Будь ласка. ваше запитання. Я задаю питання Володимиру Зеленському. Пане Володимире, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про посаду президента, я вважаю, що величезні ризики, які скопилися над нашою державою, є некомпетентність. Ви наголосили, що ви збираєтеся вчитися на посаді президента. Ви наголосили на тому, що у вас для цього є час. Чи сіли би ви в літак, пілот якого сів порулити для того, щоб навчитися? Чи лягли би ви під ніж хірурга, який прийшов в операційну для того, щоб повчитися? Чи готові ви були простити цю некомпетентність? А чому президент і Верховний Головнокомандувач може собі дозволити це? 10 секунд. Відповідь лише одна. Пане Володимире, не знущайтеся над нашою державою. Ризики, які є, Час на сьогодні запитання потребують, Час закінчено. щоб ви вичерпано. зробили відповідальний вибір. І я Пане закликаю Порошенко, країну час на зробити запитання вибір вичерпано. відповідальним 21-го. Дуже дякую. 4 Так. хвилини у вас. Дуже дякую. По-перше, я хочу використатися цими 4 хвилинами і відповісти. По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок. З приводу того, що я ховаюсь, я був дуже багато разів в АТО. Ви знаєте, що у мене було дуже багато зйомок вечірнього квартала. Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку? Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете, Петро Олексійович. Я ніколи, до речі, з приводу Путіна, я ніколи у своєму житті не розмовляв з Путіним. А мені відомо, скільки разів ви розмовляли з паном Путіним, чи як його там, по телефону, через Медведчука чи напряму, починаючи з 2014 року. Далі, я не був в Росії з початку війни, і це брехня знову. І що стосується головнокомандуючого, пан Порошенко, зараз війна. Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Ось такий ви головнокомандуючий. Дуже дякую вам за все, що ви зробили. Ви не будете свій час добирати? Мені достатньо. Добре, тепер запитання від Володимира Зеленського. Прошу. З приводу, Увага. тільки один аргумент. З приводу кота в мішку. З приводу кота в мішку, те, що ви тільки що сказали, що я кот в мішку, чи я мішок, чи ще хтось, да? Мені здається, краще бути котом в мішку, чим волком в овечій шкурі.
Зараз запитання від кандидата в президенти Володимира Зеленського. 1 хвилина. Можна продовжувати? У мене питання від народу. Чому всі ваші люди мають обидві руки? Чому ви схопили громадянина за ніс, а дівчини зірвали шапку? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Чому ваші цукерки досі можна вільно купити в магазинах Москви? Чи є це правда, я не стверджую, чи є це правда, що цукерки Рошен є у пайках повстанців ЛНР та ДНР? Як обвалилась гривня? Чому Гонтарєва ховається в Лондоні? Володимире, закінчується хвилина. Оберіть, будь ласка, будь-яке питання. 4 хвилини на відповідь має кандидат Петро Порошенко. Прошу. Друзі, я можу відповісти на це питання за 20 секунд. Абсолютно все, що каже пан Володимир, є брехня і не відповідає дійсності. Але на декілька питань я хочу відповісти більш докладно. Наприклад, про відрубані руки. Позиція перша. Я не кат і я не суддя. Президент створює необхідні умови для справедливого судочинства, для створення слідчих органів, для чесного і неупередженого розслідування. І я робив і буду робити все, що від мене залежить. Дійсно, питання, яке ви задали про руки і друзів, можу окремо наголосити. Жоден, підкреслюю, жоден з моїх друзів не має і не буде мати жодного відношення до корупції. Бо як тільки буде будь-яка обґрунтована підозра, він перестане бути моїм другом і винен буде сидіти в в'язниці. Друг це чи партнер, неважливо. Це принципи демократичної держави. І в мене тоді питання до пана Зеленського. А скажіть, будь ласка, уважно слухайте, з вашого дозволу. А скажіть, будь ласка, а коли ваш партнер, бізнес-партнер, який обікрав Україну, маючи обґрунтовані підозри правоохоронних органів України і світу на 30 мільярдів в Укрнафті, вивівши 160 мільярдів з Приватбанка коштів вкладників, а ще більше, 41 мільйон доларів з рахунку Приватбанка заплатив вам особисто на ваші таємні офшорні рахунки. А як ви йому руку тиснете? І чи йому не будете руки рубати? І відповідь дуже проста. Оце є яскрава обгортка, а всередині сидять соратники Азарова, соратники Януковича, всередині сидить п'ята колона, всередині сидять росіяни і олігархи-втікачі. І вам не виявляється дивним, що ми ще не маємо результатів президентських виборів, а вони вже підняли голову. І вчора вже прийшли по Приватбанк. І от я вам кажу, спільними зусиллями ми не дозволимо їм це зробити. А я буду чекати, пане Володимире, коли ви вашим партнерам і собі будете рубати руки. Дякую. Дякуємо. Нагадаю, що за правилами регламенту заощаджені кандидатами
секунди не враховуються потім, але, можливо, це дасть вам змогу поставити одне одному додаткові запитання. І зараз, Петро, Я не розумію, це було питання. Зараз було питання. Я зараз, готовий зараз відповісти. хвилина на запитання від Петра Порошенка, якщо він не наполягає, що те, що містилося у вашій промові, Ні, я готовий. Просто Я було думаю, що питання, пан- я хочу відповісти. Я думаю, що пан Володимир запам'ятав це запитання. Вони йому надовго. Це той хрест, з яким йому доведеться йти по життю і жити. А я маю сьогодні запитання інше. Шановний пане Володимире, я твердо хотів би зрозуміти, не говорити про минуле, бо всі це знають. Ви нікому нічого не говорили, а я постійно знаходжуся на прес-конференціях, в ефірах, все про мене відомо. Я хотів би запитати абсолютно чітко про цінності. Про цінності демократії. І тоді, яким чином ви задаєте питання, що президент має виступати катом або відродити трійки НКВСу, або телефонним дзвінком запроторювати людей за грати. Позиції по верховенству права, де 15 ми зараз секунд. будуємо Європейський Союз. І що і коли, і де ви бачите Україну через 5 років? Чітко, конкретно. І що ви хочете для цього зробити? Дякую. Час на запитання вичерпано. У вас відповідь 4 4 хвилини хвилини, пана прошу. Зеленського. Дякую. Можна відповідати? Так. Дуже дякую за дуже складне питання. По-перше, теза з приводу, коли ви кажете так, чітко дай нам відповідь, я не у прокурора. Я нічого не зробив, щоб там бути, а вам, може, прийдеться зустрітися. Що хочу сказати? Україна обрала шлях до Європи, і це головніше. І українці заплатили дуже велику ціну. Це життя наших людей, життя українців на Майдані. Ви не пророк, і я не Моїсій. Ми не можемо кудись вести Україну. Україна йде до Європи. А ви зараз, як гарант, повинен захищати вибір українців. І я, якщо вирішать люди, я теж буду захищати вибір, європейський вибір українців. Пане Володимире, запитання. Запитання. Я ще не відповів вже. Да. Далі, я хочу декілька тез з приводу того, що ви кажете. А з приводу того, де я бачу через 5 років Україну, я вже казав, що я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент. І я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было. З приводу пана Коломойського, я вам сразу скажу. Всі люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде потім Коломойським, всі сядуть за грати. Але сядуть не за 2 тижні, це не обіцянки зараз, це серйозна справа, це справа суду українського, а сядуть тоді, коли порушать закони. Далі. Ви сказали, що я партнер Коломойського, і як я буду з цим жити. Я хочу сказати кожному українцю, дивіться, у нас в Україні так сталося, всі канали належать олігархам. Всі. Це Коломойський, Пінчук, Фірташ, Ахметов. І шановний пане президенте, я хочу вам нагадати, ви теж мене запрошували працювати на 5 канал. Ви теж мене запрошували працювати на 5 канал. Але я не пішов туди не тільки, не тому, що ви олігарх і це ваш канал. Я свободна людина,
тому я не пішов до вас. Тому я гадаю, що президент не може бути олігархом. Ось і все. Президент повинен бути людиною з народу України. Дуже дякую. Так, це була відповідь Володимира Зеленського. Пане Володимире, зараз ваше запитання. Ви зберегли 30 секунд. Ваше запитання, прошу, до Петра Порошенка. У мене є ще хвилина, щоб запитати пана Порошенка. Петро Олексійович, враховуючи усі питання, які я поставив вам, головне питання. Чи понесете кримінальну відповідальність попередня влада, і ви в тому числі? Моє питання, Петро Олексійович, чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, в суді, казати, що це помста чи політичне переслідування? Дякую. Увага! 4 хвилини кандидату Порошенку для відповіді. Шановні друзі, я пишаюся тим, що П'ятий канал, канал чесних новин з 2003 року був єдиним каналом, де журналісти мали свободу. Пан Зеленський, може, не знає про це, а в 2004 році помаранчеву революцію було зроблено саме завдяки журналістам П'ятого каналу, де був єдиний канал, де була свобода слова. А канал 1+1, який поклав пана Зеленського в теплу ванну і зробив йому сьогодні дуже комфортну виборчу кампанію, тоді, в 2004-му, вибачався перед країною. І власники, і журналісти за свою політику. І чи не доведеться, пане Володимире, вибачатися вам і каналу, який повністю відійшов від журналістських стандартів, каналу, який розповсюджує російські фейки, в першу чергу про мене, канал, куди ніхто не міг потрапити. І я хотів би, щоб ви повчилися, бо ви людина творча, повчилися, як поводив себе канал в 2004 році, П'ятий, як поводив в 2013 році, як він себе вів в 2014 році. І на сьогоднішній день його роль, в тому числі і в Революції Гідності. І зараз, я думаю, що також було б дуже варто вибачитися і під журналістами П'ятого каналу. Я наголошую на тому, що сьогодні, коли я назвав конкретні цифри пана Коломойського, ми знову не почули відповідь. Ви намагаєтесь уникнути від цього. Я назвав 160 мільярдів, які були виведені коштів вкладників. І сьогодні це створює загрозу національної безпеки. Чи зможемо ми захистити Україну і фінансово-банківську систему від Коломойського? Я чітко наголосив, що порушені кримінальні справи, і це вам не заважає залишатися з ним разом в бізнесі і не тільки телевізійному. І я твердо переконаний в тому, хочу повернутися ще раз до цієї тези. Володимир гарний артист. Володимир, можливо, гарна людина. Але сьогодні це не кіт в мішку, це обгортка. Обгортка яскрава, яка покриває тих, хто, починаючи з 13-го року, втік з нашої країни, а сьогодні хоче в цій обгорці повернутися назад в Україну і зробити реванш. І я твердо переконаний, дорогі мої друзі, ми спільні, і ми цього не дозволимо. І коли говорить пан Володимир про те, що може виставити за дужки, може вийти з політики, нам і моїм сторонникам, мільйони українців будуть боротися за майбутнє України, будуть захищати ті здобутки, які ми отримали за останні 5 років, 20 будуть секунд. боронити українську землю і не дадуть чим котам, а навіть чертам
в вашій обгорці зруйнувати 10 нашу секунд. державу, яку ми любимо понад усе. У вас цього не вийде, пане Володимире. І я буду боронити в будь-якій постаті на відповідь президентом, вичерпано. кандидатом або громадянином. Час на відповідь вичерпано. Пане Порошенку, маєте хвилину на запитання до пана Зеленського. Увага! Перше, що стоїть перед нашою державою, друзі мої, перше, це є потреба миру. Ми маємо закінчити війну. І війну маємо закінчити, забезпечивши відсіч російському агресору. Бо не в Києві, як каже Зеленський, лежать ключ від війни. І не на колінах треба повзти до Путіна для того, щоб захистити державу. Нам треба будувати армію, продовжити її будівництво. Нам треба будувати державу і фундамент державності. Нам треба захищати мову. Нам треба берегти і боронити Україну, нашу націю. І в мене запитання, яким чином ви, коли ви називали Україну повією, коли ви називали українців хохлами, коли ви знущалися над нашою державою, а 10 лише секунд. коли ви один раз образили Кадирова, ви тут же перед ним вибачилися? В мене запитання, коли ви вибачитесь Час на перед Україною за запитання повією? закінчився. Відповідь Володимира Зеленського. 4 хвилини, Володимир Олександрович, прошу відповідь. Дуже дякую. По-перше, про Кадирова. Ніколи в житті з ним не спілкувався. Крапка. Що стосується колін, слова вирвані з фрази. Коли почалася війна, перед початком війни, коли були вже на Майдані наші люди, наші українці, були загиблі, я звертався до кожного з президентів, я звертався до Януковича і казав, будь ласка, підіть з поста президента, заспокойтесь. Далі я сказав, це була все одна річ. Далі я сказав, я звернувся до Путіна і сказав, я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. І ви можете побачити, і це правда. Це правда. З приводу колін, щоб було всім понятно, що я имел в виду. Мне кажется, любому умному человеку это понятно. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронту, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую. Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною. Продовжуйте, будь ласка, Володимир Олександрович. Час іде, продовжуйте. Що з приводу обгортки, якщо можна, ви зараз кажете, що я обгортка. Я розумію, що ви дуже гарно розумієтесь в обгортках. В обгортках. Але за цей час Можете повторити слово? обгортка, ви назвали мене обгорткою, я сказав, ви же в этом професіонал. Не чую. Ну, нічого страшного. З приводу коломойського бізнесу, у мене є контракти з каналом 1+1. І це найголовніше. І ви сказали, що в мене є якісь ще бізнеси з ним? Які у мене з ним бізнес? Хоч скажіть, може я буду отримувати гроші? Квартал 95. Квартал 95? І його представники у вас в акціонерах. Так це ж наш бізнес телевізійний. Говоріть в мікрофони, бо вас не Так, дуже вибачте, добре будь чути. ласка. Коломойський, є З приводу вашим вашого партнером? бизнеса, Петро Олексійовичу, вы приватизировали, насколько я знаю, фабрику Карла Маркса и сделали из нее Рошен. І это было, я не пам'ятаю, який рік, 98-й, ви скажете, да? 97-й, неважливо. Але з 98-го року ви були депутатом. Починаючи з 98-го року,
ви були депутатом чи якимось там чиновником, вибачте, не знаю всіх ваших регалій. Скажіть, будь ласка, як за ці часи ви стали олігархом? Володимир Олександрович, у вас ще є 30 секунд вашої відповіді. Дякую всім. Я краще витрачу свої 30 секунд на подяку кожному. І дякуємо вам. Дякуємо вам, дякуємо нашим захисникам. Шановні колеги, ми використали 34 хвилини із 36, увага, відведених на цю частину дебатів. Якщо кандидати захочуть, вони можуть поставити одне одному ще по одному запитанню, на яке відповідь так чи ні. Кандидат Зеленський хоче? Я готов. Кандидат Порошенко? Так. Коротке питання, на яке відповідь так чи ні? Так. Вам не соромно? Увага! Відповідь ні, бо я пишаюся Все. Україною Відповідь дано. і 5 роками. Відповідь дано. Тепер кандидат Порошенко. Ваше Запитання. Володимир Олександрович, в мене дуже просте і коротке запитання. Ви що зробите для того, чи готові ви зробити все для того, щоб ті, хто сьогодні, ваші партнери, пан Коломойський, його кліка, збірна Азарова, збірна регіоналів, були відсічені після президентських виборів до доступу до державних ресурсів і до державної влади? Запитання, Ви Петро. готові це робити? Так. Дякую. Дякую, дякую. Я так зрозуміла, що час дискусії між кандидатами в президенти вичерпаний. За нашим регламентом, за нашою програмою, зараз кожний з кандидатів у президенти має 5 хвилин на заключне слово. А потім заключні 30 секунд найважливішого, напевно, що ви хочете сказати сьогодні, шановні кандидати в президенти. Отже, оскільки Володимир Зеленський сьогодні за нашим регламентом перший, тому 5 хвилин завершального слова має кандидат у президенти Володимир Зеленський. Прошу, Володимир Олександрович. Дуже дякую. Дякую кожному з вас. Це правда. Дуже дякую. Я би з задоволенням ці 5 хвилин провів би серед вас. Це правда. Я хочу сказати, що у Петра Олексійовича дуже багато було досягнень. І це так. Безвіз, Томос, мова, армія. Все, що ви писали на бікбордах. Але ви знаєте, мені здається, що чомусь всі ці досягнення ви записали тільки собі. Я не розумію, чому. Це теж ваша перемога, я розумію. Але мені здається, що, по-перше, українська мова була ще до вас. Що стосується безвіза, так, це перемога. Перемога не тільки ваша, перемога українських дипломатів, української діаспори, які боролися за безвіз ще до того, як ви стали президентом України. Що стосується Томоса, це перемога для України. Але мені здається, що це перемога, перш за все, Філарета, який боровся за українську церкву ще до того, як ви стали президентом. Ще в ті часи, коли ви були прихожанином Московського патріархату. І армія – це перш за все подвиг українських воїнів, українських волонтерів, українського народу. Дякуємо всім.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо. І я вірю, що ми зможемо прийти. Дуже дякую. Да. Ми зможемо прийти і зламати цю систему. З нормальними людьми, з іншою ментальністю, з ментальністю 21-го сторіччя. И дело даже, вы знаете, не в том, что в вашем окружении були хабарники. Это вообще все не важно. Я вам кажу зараз як просто людина, Петро Олексійович. Ви забрали, і ці люди, вони забрали найголовніше в нас – 5 років. Ваші 2 хвилини. Ще 2 хвилини. 2 хвилини кандидат в президенти не вибирає. Тому Зробимо їх разом! Дякую, кандидата Зеленський. 5 хвилин для заключного слова має кандидат Порошенко. Час пішов. Увага! Увага, будь ласка, якщо можна, є 5 хвилин. Вибачте, будь ласка. Шановний пане Зеленський, я теж мушу визнати, що ви талановитий актор, зробили гарну продюсерську кампанію і зробили різнобарвні, але цікаві продукти. Сьогодні ми нарешті дали можливість людям почути невеличку толіку нашої дискусії. І це надзвичайно важливо, що дискусія почалася. Я пропоную, щоб вона була продовжена зараз на суспільному мовленні. І давайте задаємо питання Україні, тим, хто на цьому стадіоні. Це десятки і десятки тисяч людей. Чи мають вони право знати своє майбутнє? Бо сьогодні, крім абсолютно голослівних звинувачень, ми від пана Володимира не почули нічого ні щодо стратегії, ні щодо напрямків і кроків, ні щодо рішучих позицій, які ми маємо захистити державу. З ваших відповідей зрозуміло, що ви поки що живете минулим, що ви поки що готові розповсюджувати лише неправду, що ви поки що продовжуєте лінію, яку ви намагалися використовувати на каналі вашого партнера, пана Коломойського, на каналі «1+1». Каналі, який надав вам охорону, каналі, на який надав вам техніку, юридичне забезпечення. Все для того, щоб ви мали можливість захопити нашу державу. Наша спільна позиція. Ми маємо захистити державу від вас. Ви не Голобородько. Ви сюди приїхали не на тролейбусі і не на велосипеді. Ви є головний провідник олігархів. І точно одного олігарха-втікача. Ви сьогодні закрили свою декларацію за 18-й рік. Чого ви ховаєтесь від українського народу? Чого ви не відкриєтесь і не продемонструєте джерела ваших статків? Бо за Голобородька не стояв Коломойський з вимогою повернути Приватбанк. І не стояв Коломойський з вимогою повернути Укрнафту. Ви не почули вашої стратегії. І я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, 21 числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. Не віддати державу Путіну і Коломойським на розкрадання. Сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення.
І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором вести актор, талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. І, шановні мої виборці, я дякую сьогодні, що ви з нами. Я дякую вам за підтримку. Дорогі українські народи, я можу наголосити, що я прийму 30 будь-який секунд. вибір українського народу 21-го. І 22-го життя буде продовжуватися. І 22-го ми маємо об'єднатися для 15 того, щоб секунд. разом боронити державу. Головне – не втратити країну. 10 секунд. Разом до перемоги України. Нашої з вами перемоги. І у нас є добра традиція. Час Час. вичерпаний. Завершити Вичерпано. виступ. Це за рахунок 30 Час секунд. Час вичерпано. вичерпано. Час вичерпано. Я хочу Шановні Все. кандидати, шановні відвідувачки і відвідувачі, сьогоднішні дебати почалися із несподіванки, з переходу, який не закінчився об'єднанням, але принаймні ці люди опинилися поруч. Я пропоную, щоб дебати трошки мали несподіванку і в кінці, тому що завдяки лапідарності наших кандидатів ми трошки заощадили часу і можемо дати вам не по 30 секунд репліки, а по хвилині. Годиться? Да. Є підтримка? Є підтримка. Отже, Перша репліка. Остання сьогодні на дебатах у кандидата в президенти Володимира Зеленського. Хвилина. Дуже дякую. Петро Олексійович хотів побачити і почути наші принципи. Рівність всіх перед законом, то, чого у вас не було. Це зняття недоторканності з депутатів, суддів, з президента. Це закон про імпічмент, закон про відкликання депутата. Друге, у мене є тільки хвилина. Медицина щодо приводу реформи. Скажіть мені, будь ласка, якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це нафіг реформа? З приводу доріг мені нема що сказати, бо немає доріг. І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити. Дуже дякую. Слава Україні! Хвилина у президента і кандидата в президенти Петра Порошенка. Друзі, позиція перша. Вони не бачать, що зроблено за 5 років. Вони намагаються перетягнути це на будь-які інші напрямки. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб повернути Крим в Україну. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб захистити український Донбас. Ми з вами маємо захистити країну від популізму і від російських фейків. Ми з вами не допустимо відновлення олігархату і повернення олігархів-втікачів в Україну. Ми з вами спільно продовжимо наш рух вперед, бо ми знаємо, що і ми знаємо, як робити. І наша команда, оновлена команда, обов'язково 15 переможе. І я пропоную відродити і відстояти і не порушувати ту традицію, якою ми завершуємо кожне наше публічне зустріч хвилина збігла. виконанням Хвилина збігла. українського гімну. Хвилина збігла. Шановні кандидати в президенти, шановні українці, головні дебати країни завершуються.
Шановні А тепер українці, трохи уваги. шановні українці, нас сьогодні розділяли кордони, нас сьогодні розділяли сцени, нас сьогодні розділяли сектори, але ми разом. І ми всі разом прийдемо 21 квітня на вибори. І це буде наш вибір. Дякую вам всім. Ми українці, нехай нас Бог береже. Приєднайтесь до співу гімну. Ті, хто готовий чути одні одних, приєднайтесь до співу гімну. За нашу Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Коли лунає так багато голосів, іноді